Дня, шановні. Добрий день. Спочатку про наші поточні справи, тобто про атестацію. Ну, я намагаюся так все тримати в актуальному стані, але буває так, що не встиг перевірити якусь лабораторку, вже пишуть, що чому нема атестації. Хлопці, все буде, не поспішаємо. Тут є інший момент, на який я хочу звернути вашу увагу. Ті, хто надсилають зараз, от вчора, сьогодні по 6 лабораторних робіт, це означає, що ви семестр не робили, нічого. І я такі роботи приймаю тільки тому, що не хочу, щоб вас відраховували із-за мене. Все. Але ні на яку оцінку, крім достатньої, не розраховують. Це відноситься також до тих, у кого я знайшов плагіат. Согласно нормативам КПІ, плагіат – це пряме порушення академічної доброчинності. І це прямий привід для відрахування. Я цього не хочу, але і оцінка буде відповідна. Прошу, не обіжайте, не ображайтесь на мене, але це прямий наслідок ваших дій. Так, ну і які ще питання у вас, будь ласка. Нема питань. Можна узнати, якщо у мене залишилась одна тільки лабораторна, можна її кинути ще до обіду? Да, звісно, сьогодні ми договорились до 20-го, останній срок. Відомості відкриті, до вечора я перевіряю. Кидайте, будь ласка, не затримуйтесь. Спасибо. Да, пожалуйста. Можно еще один вопрос да, про щетки? Да. Можно немного отходить от требований, которые написаны в методичке, но выполняя задание, то есть немножко по-другому? В чем вы отходите? В чем отходить? Немножко по-другому анализировать клавиатурный почерк, ну, типа, просто по безусловно. Другому расчету. Хороший вопрос. Тот математический аппарат, те критерии, которые вы закладываете в свою расчетку, это ваш выбор. Вы можете выбрать те критерии, которые там в методичке приведены, можете выбрать другие. Единственное, на что я хочу обратить ваше внимание, и уже не раз это я повторял, будь ласка, описывайте весь математический аппарат, что вы выкористовуете. Це обов'язково має бути. Не так, як хтось там, ну, хороший прислав розрахункову роботу, але математичний апарат описав словами. А я от тут роблю то, а от тут роблю то. Ну, хлопці, це не для третього курсу такі описання. Вот. Поэтому блок-схема, описання матапарата, статистика – це ті компоненти, що обов'язково мають бути. Понял, спасибо. Да, пожалуйста. Ну що, добре, давайте тоді поїхали лекцію. Тема сьогоднішньої лекції пов'язана з тим, що ми розглядаємо застосунок програмного забезпечення як об'єкт інтелектуальної власності. Тобто організація чи компанія, яка розробила цей програмний продукт, понесла деякі витрати і бажає отримати деякий прибуток. І вона зацікавлена в тому, щоб її програмне забезпечення використовувалося легально, з деякої оплати. І як для інших об'єктів інформаційної діяльності розглядають такі напрямки захисту програмного забезпечення, організаційне, юридичне і програмно-технічне. Що стосується організаційно-економічних заходів. От тут приклад для мене завжди компанія Oracle. Завжди. Її програмний продукт можна було придбати, скачати, завантажити, встановити безкоштовно. Ця компанія вважає, що її сервер баз даних, предназначений для серйозного бізнесу,
А для цього необхідна відповідна підтримка. Що це входить в цю підтримку? Документація. Якщо треба якісь доповнительні документи, да, чи послуги, то вони зі знижкою для офіційних користувачів. Гаряча лінія, тобто helpdesk. Якщо є помилки, да, безкоштовно даються патчі, семінар і тому подібне. Це дуже важливий компонент роботи, якщо касається бізнесу. Без цього, якщо бізнес дійсно такий серйозний, да, то без цього дуже важко. Тепер правовий захист. В Україні існує законодавча база захисту авторських прав, а програмне забезпечення підпадає під ці норми. Ось це дає можливість застосовувати для порушників авторського права відповідні норми або цивільно-правового кодексу, або навіть кримінального кодексу. Ми це питання розглянемо окремо. Ось, ну і технічні методи захисту, які використовуються для захисту від неліцензіонного використання. Сюди відносимо різні програмні або програмно-апаратні засоби, або такий сучасний варіант – це онлайн-сервіс. Розглянемо діяки таких засобів захисту. І перший буде захист від копіювання носія, на якому цей застосунок знаходиться. Раніше це був, скажімо так, основний метод захисту, але на сьогодні він актуальний, скажімо, для ігор, да, які розповсюджуються на дисках, компакт-дисках, або ділове програмне забезпечення для, скажімо, систему обліку. Ну, в чому ідея? Треба мати оригінальний комплект, як компакт-диск в нашому випадку. Різні технології використовуються, використовувались, але всі вони таку перевірку часу не витримали. І із таких, що можна серйозно розглядати, це, скажімо, технології StarForce. Що вони роблять? Навіть програми, типу, там, Google 120, там, такого типу, які побітово копіюють носій, з таким захистом не справляються. В чому ідея? Кожен компакт-диск штампується з одної матриці. Ця матриця має якийсь свій оригінальний, скажімо так, рисунок. Це угли між секторами там, і інші характеристики. StarForce цих всіх не розкриває. Ось. На основі цього рисунку, а цей рисунок повторюється на всіх відштампованих компакт-дисках, генерується деякий ключ. А сам код записується в виде такого деякої такої віртуальної машини. І треба, щоб він преобразовувався під час виконання. Ось, ось такий комплект приводить до того, що диски StarForce взагалі вважаються некопіюємими. І якщо інколи вдається скопіювати, так більш-менш програма запускається, але збої забезпечені. Інший напрямок – це, скажімо, компанія Aladdin, яка пропонує обов'язковий ключ, апаратний ключ, ну, зараз в вигляді USB-ключа. Ось, і без цього ключа програма не працює. Які загальні вимоги для таких засобів захисту? Ну, ми розуміємо, що можна все
все взламати і все скопіювати. Але ідея в тому, щоб зробити такий злом, дуже дорогі. І ціна такого злома має бути, ну, скажімо так, не менше, ніж ціна самого програмного продукту. Зокрема, забезпечить таку можливість. Не можна копіювати стандартними засобами. Якщо ми говоримо про там диски, да? Не можна використовувати, тобто є захист від вкладчиків. Да? Це спеціальні міри, ми трохи далі там розглянемо. Не можна дезасемблювати цю програму, тобто отримати асемблерний код. Для того також існують деякі методи. Ось. Ну і ті параметри, які використовуються системою захисту, скажімо, параметри носія або параметри комп'ютера, аналізувати ці параметри, ну, треба зробити так, щоб це було дуже складно. Ось, ну а програма сама, яка захищається від копіювання, при кожному запуску вона повинна аналізувати середовище, в якому вона працює, характеристики того комп'ютера. Це трохи нагадує вам яку там другу, да, лабораторну роботу. Порівнюють ці отримані характеристики з тими, які в неї закладені. Ну і якщо ці характеристики не співпадають, то подальша робота з такою програмою неможлива. Для більш дорогого програмного забезпечення, так званого ділового програмного забезпечення, використовують такі пристрої, називають електронні ключі. На вигляд це невеличка флешка або навіть як заглушка на USB-порт для мишки. Да? Ось. В чому тут перевага? Ну, по-перше, прив'язка до компакт-диску – це невдобно. Ми завжди маємо цей компакт-диск тримати, значить, в комп'ютері. Ось. Його все ж таки проще скопіювати. А електронний ключ зламують, але для того потребується таке, ну, ніякі усилля. Ось. Що дозволяє електронний ключ? Він може шифрувати деякі модулі програми і в процесі виконання програми їх розшифровувати. Алгоритми, які використовуються в програмному забезпеченні, також можуть бути захищені таким чином. Частина коду воно записується на цей носій, на електронний ключ. І в процесі виконання вона загружається в оперативну пам'ять. Захист від вкладчиків. Це важливо. Існують різні методи. Трохи далі поговоримо. Ну і прив'язка до обладнання. Можна це робити, скажімо, суто програмними засобами. Да, деякі функції можна, але не всі. Тому електронний ключ – це такий досить перевірений часом і на сьогодні актуальний спосіб захисту програмного забезпечення. Інше питання в тому, що вбудувати систему захисту з допомогою електронного ключа в застосунок – це задача не така, скажімо, досить складна. І якщо її вирішують, ну, так, по-простому, да, то такий захист може бути не дуже таким надійним. І, як приклад, я можу привести така програма 1С для бухгалтерського обліку. І її 7-ма версія також захищалася електронним ключем, який
емулювався програмно і дуже просто. Там була під час запуску, під час старту програми невеличка перевірка. Цю перевірку можна було емулювати, значить, емулятором електронного ключа. І та програма 1С, наверное, в такому неліцензійному варіанті була більш поширена деякий час, чим ліцензійний варіант. І якщо ключ встановлено, подальше діють такі функції застосунку через API, яке надається разом з ключем, через драйвер ключа обов'язково. Подається, ну, в нашому випадку, в сучасному випадку, через драйвер USB-шини на сам ключ. Раніше, коли USB-порти ще так розповсюджені широко не були, вони використовувалися так званий LPT-порт. Ви його, мабуть, і не бачили, може і бачили на комп'ютерах старих. Це порт для принтера, такий широкий. І цей ключ мав вигляд такого сквозного ключа, тобто він вставлявся в LPT-порт, в розйом LPT-порта, а в нього вже можна було вставляти і принтер. Зараз, звісно, цього нема, але от в деяких випадках, в деякому відношенні це було більш надійно, оскільки зараз у атакуючого є можливість або підробити драйвер ключа, або ще драйвер USB-шини. Оці проміжутки їх також потрібно захищати. Да, якщо ми будуємо такий надійний захист. Ось, ну і коли ключ приєднується до, там, скажімо, USB-порта, програма, відправляє йому запити, які ключем обробляються, і щось повертається в програму. І залежно від того, що повертає ключ, програма або працює, або не працює. Характерні запити. Ну, тривіально, да? Є ключ або нема. Те, що я вам говорив, частина коду зберігається в ключі, її треба зчитати звідси. Якщо частина коду в самому застосунку зашифрована, да, то її можуть відправити в ключ, там розшифрувати і повернути, значить, в операційний простір застосунку. Ну, цілісність коду, да, тобто можливість його злому. Або ще такий варіант, коли програма надається, скажімо так, безкоштовно, але на деякий час. І якщо сплатити ліцензію на програму, то цей годинник відключається. А якщо ні, то через деякий час програма вже не працює. Так, щось у мене звук пропав. У вас чутно? Ні, у нас теж нічого не говорять. Так, тоді трошки повернемось. Буду так вже озвучувати. І існують два таких варіанти вбудовування системи захисту з електронним ключем. Перший – це просто така захисна оболонка, envelope, конверт. Програма запускається. Спочатку ця оболонка працює. Вона перевіряє наявність ключа, там деякі параметри. Якщо все нормально, вона може розшифрувати, якщо був код зашифрований, і передає на нього управління. Все, вона відпрацювала своє, і досить. Той же приклад 1С, сімерки, да, то ми вставили ключ,
запустили програму, після цього ключ витащили, пішли з ним далі. А програма працює. А інший варіант – це створення системи захисту, коли виклики API захисту, вони вбудовані в тіло, в застосунку. Що виходить при цьому? Такий спосіб захисту більш надійний, його складніше зламати, безумовно, але він потребує більше часу, більше зусиль з боку розробника. І оцей компроміс між складністю вбудовування і надійністю – це головне питання. Ну, ці можливості, фактично, я вам вже розказував, тут не буду зупинятись, все це вже було. В чому переваги? Ну, порівняно, скажімо, з захистом компакт-дисків, це не потребує, значить, він присутності компакт-диску. Але він займає один USB-порт, ну, в сучасних комп'ютерах цих портів, ну, стільки, що це, в общем, не проблема. Ось, ну, недолики, він коштує сам по собі якісь суми, так? І ще, ну, сучасні програмне забезпечення ви можете спокійно скачати, там, оплатити онлайн і використовувати на своєму комп'ютері. Але в разі, що це ключ, ну, таке вже не проходить. Потрібен якийсь фізичний контакт, да? Представник, щоб був, чи, ну, якісь такі операції, які трошки ускладняють розповсюдження програмного забезпечення. Тепер про можливі атаки. Пішов звук. Все, я припиняю. Перша атака – це атака на драйвер електронного ключа. Якщо алгоритм роботи ключа простий і система захисту проста, то перший варіант, який завжди використовувався, це створення емулятора такого драйвера, який вас приймає від застосунку, да, якісь там запити і повертає відповідь на ці запити. Ось. Але в надійних електронних ключах для цього вбудовується додаткова перевірка. Що таке драйвер? Це програмне забезпечення. Да? Ось. І як інші види програмного забезпечення, воно може бути підписане. Причому закритим ключом, який зберігається в самому електронному ключі. Ось, і він достати звідси неможливо. І застосунок перевіряє електронну підпис драйвера. Якщо це нормально, да, то драйвер справжній, а не емулятор. Далі, в такому випадку об'єктом атаки стає драйвер USB-шина. Весь обмін між ключом і, скажімо, застосунком записується, аналізується і виявляються його характеристики. Якщо обмін дуже простий, створюється, ну, скажімо так, матриця, де стовпчики – це запити, рядки – це відповіді ключа. Ось, і створюють симулятор, значить, драйвера шина. Але захищені застосунки, в них цей протокол обміну, він плаваючий. Що це таке? Це означає, що він шифрується, причому ключі шифрування, вони постійно змінюються. Захищених ключах, там їх може бути там 16 різних ключів і такого порядку. Ось. І ще, що в запити від застосунку додаються деякі випадкові значення. Вони нічого не значать для обробки ключем, але от аналіз протоколу обміну
роблять таким більш складним. Третій об'єкт нападу – це, от, собственно, бібліотеки. Ну, в даному випадку там фірма Guardant є така, але це загальний випадок. Ми, нападник, скажімо так, що він повинен зробити? Він должен відладчиком проаналізувати весь ход обміну між ключем, між застосунком, його функціями і визнаними бібліотек цього ключа. Ну і як міри захисту для від таких атак, що робляться, захист від відладчика, роботи під відладчиком, або захист від дезасемблювання. Останні робляться таким чином, що сама програма – це деякий псевдокод. А для того, щоб цей псевдокод там можна було виконати, то створюється деяка такий, скажімо, віртуальна машина. Ось, і в цій віртуальній машині виповнюється вже цей псевдокод, перетворюючись на код, що виконується. Ну, на цих слайдах це в цьому розказу. Рекомендація. Якщо будується такий захист за допомогою електронного ключа, необхідно використовувати статичні бібліотеки. Ну, пам'ятаєте, ми з вами говорили, що існує статична прив'язка, динамічна прив'язка різних бібліотек. Ось, якщо динамічна, то пам'ятаємо там функції, логотипи там і таке інше. Ось, щоб таких атак не було, рекомендується статично прив'язувати виклики API до програми. Ну, краще асиметрично, оскільки, якщо навіть там, скажімо, відкритий ключ якимось чином вдалося десь знайти, то створити відповідний закритий ключ неможливо. Ну і додатково необхідно захищати і код застосунку, і статичні бібліотеки від аналізу, від так званого реверс-інженірингу. Сучасний такий вид значить, активації або перевірки легальності програмного забезпечення, це так зване інтернет-активація. В чому недолік ключа? В тому, що, ну, сучасний варіант, да, ми можемо з сайту розробника завантажити програмне забезпечення, сплатити і використовувати його. В случаї захисту за допомогою електронного ключа нам необхідно, скажімо, якийсь фізичний носій. Да? І ми, як правило, отримуємо коробку, значить, має бути представник цієї фірми, продавця, да? Який нам цю коробку надійшли там, або передасть, і таке інше. Оцей фізичний контакт, це, ну, на сьогодні все вже, скажімо, вчорашній день. І от такий більш сучасний варіант, коли той, хто придбав програмне забезпечення, хто сплатив за нього, при запуску додатку, той обчислює деякі параметри конфігурації системи, надсилає їх на сайт виробника чи власника ліцензії. Ось там генерується відповідний ключ, і цей ключ надсилається користувачу, і, значить, той вказав цей ключ, інсталює повністю таку роботоздатну програму. Цей варіант ви могли бачити, скажімо, в продуктах Microsoft. Microsoft Office там, або сам Windows. Кількість параметрів, яка аналізується той же Microsoft, дуже велика. Вони не всі її розкриваються. Хоча ми знаємо, що деякі емулятори такого захисту, вони існують. Тобто система
не 100% гарантує захист. Ну і останній варіант – це коли ми орендуємо програмне забезпечення, яке десь в хмарі провайдер пропонує. Для цього існує визначений такий вид сервісу, він означає Software as a Service. В цьому випадку вся інфраструктура, в тому числі і саме додаткове прикладне програмне забезпечення, знаходиться в облаці, і ми орендуємо цей сервіс, організація орендує цей сервіс, отримує доступ до програмного забезпечення. Тут виникають, звичайно, свої питання захисту, оскільки дані ми десь комусь довіряємо при цьому. Ось, ну, це питання вже потребує інших мір захисту, наприклад, того ж шифрування. Хоча шифрування в облаці також непросте завдання. Наприклад, існує там так зване гомоморфне шифрування. Багато зараз різних варіантів предлагається. Поки що такого ідеального варіанту захисту даних в хмарі, ну, немає. Розглядаю різні методи захисту від несанкціонованого використання. Ми з вами говорили, що необхідно захищати програму від дослідження. Ну, такий спосіб дослідження, коли аналізується код застосунку, код програмного забезпечення, це називається реверс інженіринг або зворотне проєктування. За статистикою ВАСП, зворотне проєктування входить в десятку найбільших ризиків для застосунків. Тому захист від нього – це окрема досить така важка задача. Чому цілі зловмисника, бо існує реверс інженіринг з таких з офіційних позицій. В чому цілі зловмисника? Основне – це обхід технічних, програмно-технічних засобів захисту авторських прав, тобто взлом програмного забезпечення. Крім того, конкуруючі фірми крадуть одна у іншої алгоритми, які використовують, скажімо, в конкуруючих програмних продуктах. Були громкі приклади. Oracle, Google, Sun судилось, Microsoft судился. В общем, были такие крупные такие процессы. Ось, тобто такие кражи бывают. Ну и такий конкретный приклад, це коли, скажем, программа має обмежений період часу, значить ми такою демо, не демо, но з обмеженим часом використання програми отримали, знімаємо захист і користуємося її постійно. Ви знаєте з попередніх дисциплін, що такий аналіз виконується методами або статичного аналізу, коли основний інструмент – це disassembler. І або динамічний аналіз, коли програма вивчається під час її роботи. Особливо це важливо, коли є такі методи захисту від дезасемблювання, і треба в ході роботи програми, в процесі роботи програми, определити її алгоритм або інші характеристики. Це дезасемблер і відладчик, це, звичайно, не всі інструменти. Існують багато інших інструментів, ті, які фіксують стан системи, там регмон, да, зміни в реєстрах, файлмон, тобто зміни файлової системи і таке інше. Ну, дезасемблер і відладчик – це основні інструменти реверс-інженірингу.
Ну, почнемо з відладки динамічного аналізу. В чому тут основна ідея? Коли програма працює без відладчика і коли вона працює з відладкою, існують різні стани самої програми, стану середовища, в якому програма працює. Ось, і виявлення цієї різниці – це є суть таких методів захисту. На цьому слайді ви бачите, це не всі методи, да, ну, таким, скажімо, найбільш популярні. Контроль API, який використовує відладчик, контроль цілісності коду, да, зломаний чи ні, временні часові характеристики виконання процесу, процесу виконання програми, різні виняткові ситуації, які виникають при відладці, або своє виконання відладчика з тією метою, що два відладчика разом працювати не можуть. Популярні відладчики мають деякі помилки, їх також можна враховувати. Апаратні точки зупинки, ви знаєте, що це таке, відладчику виявляти можна, також можна. І використання бібліотек, які виявлення бібліотек, які використовує відладчик, якщо вони завантажені, це ознака того, що працює відладчик. Ну, а тепер трохи конкретно. Ось приклади. Існують спеціалізовані API, які можуть і використовуватися під час відладки, і перевіряти, чи відладка йде, чи ні. Ну, приклади, от скажімо, із debugger present, check remote debugger. І в коді встраюється, значить, визов цієї функції, результат роботи функції в регістрі EAX розміщається, побітове і. І якщо там була єдиничка, то jump на TQL 0 і debugger знайде, визначено, що він є. Або от приклад визову функції check remote debugger. Ідеологія така ж проста. Але що, власне, робить ця функція? І ця функція, вона перевіряє ось такий прапорець. PEP – це процес environment block, це інформаційна структура, яка містить багато переменних середи виконання. От. І якщо можна відладчик. Наш час завершується. Я зараз зафіксую чат. І 5 хвилин перерва, і ми продовжимо.